Мої вітання, шановні телеглядачі, триває прямий ефір на громадському інтерактивному телебаченні. І цей вечір ми продовжимо спілкування із Олександром Порожиком, депутатом Волинської обласної ради. Вітаємо вас, пане Олександре, в нашій студії. Слава Україні! Героям слава! І нашим глядачам нагадаю, що ви теж маєте можливість долучатися до нашого ефіру за допомогою наших месенджерів Viber або Skype, або ж за допомогою мобільних. Якщо ви захочете поставити запитання до нашого гостя, не соромтесь, набирайте. І пан Олександр в прямому ефірі дасть відповідь на будь-які ваші запитання. Ну і що ж, також нагадаю, що нас можна дивитися в кабельній мережі Аверса та Волі Полуцьку, а також на нашій Facebook-сторінці, на нашому YouTube-каналі, на який закликаю традиційно підписатися, якщо ви досі цього не зробили. Ну і пане Олександре, та давайте розпочнемо все-таки розмову нашу стосовно такого ювілею, який пройшов непомічений. Та вчора якраз було рівно півроку, як президент Зеленський призначив на посаду очільника Волинської облдержадміністрації Юрія Погуляйка. Як ви можете оцінити цих півроку роботи Погуляйка? Як ви оцінюєте його кадрову політику? І на вашу думку, чи хоч щось за цих півроку в області змінилося? Якщо змінилося, то в яку сторону? Ну, направду, то важке питання. В тому плані, що для того, аби дати оцінку людині як людині, то хоча б з нею потрібно поспілкуватись. Хвилин 15-20. За півроку ви не разу не спілкувалися? За півроку. Ну, він не відвідує сесії обласної ради, не відвідує комісії. Я його, скажімо так, в очі не бачив. А розум і оцінка кожної людини, вона видна по його перших фразах, перших реченнях, перших відповідях на запитання в процесі діалогу. На жаль, я такої можливості не мав. Тому можу оцінювати хіба Погуляйка як управлінця. Але нічого хорошого тут, на превеликий жаль, я сказати не можу, і не лише я, тому що практично усі депутати, з якими мені доводилось спілкуватись, всі однозначно тої думки, що ми правильно прийняли рішення, думали, що Зеленський буде розумніший в кадровій політиці, що не присилайте нам того варяга, ще й з іншого кінця України, ще й того, який свідоме життя пропрацював в специфічних структурах правоохоронних, поліційних. Тому що він не зрозуміє ні нашого менталітету, ні наших інтересів Волинської громади. І ну, він навряд чи знайде спільну мову з нашими елітами місцевими. Просто з розумними волинськими людьми. І що ми зараз бачимо? Півроку пройшло, жоден депутат не сказав, що він щось добре про Погуляйка може сказати. І жоден мешканець Волині сьогодні не похвалив Погуляйка за щось конкретне. Тому що люди йдуть зі своїми проблемами. І, чесно кажучи, я, заходячи в студію, збирався говорити саме про провалену адміністративно-територіальну реформу, думаю, ми це питання зачепимо, про лікарів, які всі хочуть до Погуляйка достукатись, донести свою позицію. Він просто таке враження, що волинян боїться. Він дистанціюється, він присилає будь-кого зі своїх заступників, керівників апарату, начальників структурних підрозділів профільних, але сам до людей боїться вийти. Чи це така природня боязнь, як в Зеленського перед військовими, він головнокомандувач, і панічно боїться простого бійця, солдата, а тим більше добровольця. Так само і Погуляйко, схоже, що він просто боїться волинян, знаючи, що це край від слова «воля», а якщо не знає, то нехай йому передадуть, що корінь слова «Волинь» – це «воля». Цей волелюбний народ кожним окупантам давав гідну відсіч. І не треба тут вести себе саме як окупант, тому що наслідки можуть бути ті ж самі. Ну, подивіться, в мене таке враження, що в кадровій політиці Погуляйка домінує принцип – будь-хто, лише б не місцевий. Угу. Чи він так не довіряє волинянам? Бо таке враження, що саме нелюбов до Волинського, хто може волинським щось протистояти, оце і є критерієм, тоді ходи до мене в команду. І ми бачимо, що та команда зайнялася не питаннями,
як вникнути в наші проблеми Волині, як зрозуміти, чим дихає і чим живе волинська громада, чи конкретні невеличкі громади. А їх тільки цікавить, як так покерувати, щоб собі накладно не було. От подивіться, новий начальник департаменту соціального захисту, який призначений поза конкурсом, бо якби, от бачите, нова влада придумала прекрасне собі правило. А давайте поки карантин призначати без конкурсів. Так вибачте, карантин будуть послаблювати до безкінечності, казати, ну от ще щось відпускаємо, ще щось, але ми повністю не знімаємо. І ті керівники, призначені без конкурсів, будуть так аж до наступного року, і ще може наступний рік, а там друга хвиля коронавірусу, а там третя хвиля коронавірусу. Вони так можуть керувати вічно. Тільки ж за що вони беруться? Як мені вдавалось поспілкуватись з багатьма людьми, їх не цікаво. Що конкретно в підприємстві не так, які є проблеми, де можна підсобити, які були труднощі, які може нове керівництво постарається виправити, щоб сказати, що отак було при попередника, а ми вчинили мудріше, ми краще, ми ліпші управлінці. Їх, каже, знаєте, а нас то не цікавить. Ви, ну, скажіть, які ви премії отримуєте, так, і дивіться, тендери як будуть, то все через мене. От так вони себе ведуть. І один з тих керівників лугансько-донецьких, він от якраз на тому і попалився. Бо він почав говорити прямо, ну як прямо, сказав, телефони ховайте, ну кілька керівників так стверджують, телефони ховайте, тоді я буду вам говорити, що мені треба і як ви маєте мене сприймати як керівника. А отак, що оці речі, які дадуть мені можливість щось мати отут в кишені собі, мабуть, мені цікаві. А справді ті проблеми, соціальні проблеми, екологічні проблеми, чи ще якісь інші конкретні проблеми, чи соціально-економічні, ну, десь зовсім на другому, на третьому плані, чи взагалі ще десь на задньому. Розумієте, от за тих півроку Погуляйка, поки він тут головою облдержадміністрації, вони люблять прикриватись модним словом губернатор на російський кшталт. Я цього слова не сприймаю, бо то треба в жирні такі лапки його брати. І він за тих півроку тільки показав, як далеко вертикаль виконавчої влади президентська від інтересів конкретної територіальної громади. Тобто вони виконують волю президентської вертикалі, і на проблеми місцеві їм далеко схоже начхати. Тоді як обласна рада, знаючи, що це наші конкретні громади, що там є наші побратими, люди в тих громадах, десь депутати, десь очолюють, десь активісти, ми намагаємось в першу чергу керуватись інтересами тих громад низинних, і інтересами всієї волинської громади. І наші інтереси виходять з того, що потрібно волинянам. Бо на найближчих виборах, ще на одних, вони саме нас спитають, скажуть, а ми ж за вас голосували. Ну, а президентська вертикаль влади, знаєте, слухає одного тільки Зеленського, який сам не знає, що радити, бо заплутався в усьому. От вам і некомпетентність, і недосвідченість, і головне відсутність будь-якої системності в діях. Таке враження, що течуть тако по течії, пливуть і тільки думають, щоб де ще придивитись таке, що їм може бути цікаве, а не конкретно щось вирішувати. Тому я кажу, я не можу дати ніякої оцінки, бо, знаєте, оцінки нижче нуля просто не буває. А в мінуси, ну, почнемо говорити як математики, можна туди нижче нуля хіба давати оцінки, і ця оцінка буде не пирожика, не нас, депутатів, ця оцінка буде простих людей. Я щодня з багатьма спілкуюсь, і вони так і кажуть, що ще такого в нас заїжджого парашутіста не було. Який був француз, то той хоч кілька тільки покликав з собою заступників, там одного з Рівного, одного зі Львова, решта свої були. А цей взагалі хоче всю, схоже, таку команду з Луганщини і Донеччини сюди під себе підтягнути, не дивлячись на їх професійні якості. Ну, таке враження, що Зеленський взагалі Волинь от віддав на відкуп саме оцим
Донецьку, Луганська. Які себе ведуть, я кажу, як окупанти на цій землі, бо вони не хочуть спілкуватися з нами, нашою мовою і наших проблем чути і розуміти. Можливо, десь по інших регіонах хтось сказав, дайте нам ту область, дайте ту, ту. А що ж віддати отим Донецьку і Луганським? Ну от, віддали Волинь на відкуп. І вони думають, що волиняни підкоряться, волелюбні волиняни. Ну, побачимо, що почне відбуватись через тиждень-два. Тому що різні соціальні середовища вже перестали мовчати, не чекаючи осені. Є певні, так би мовити, закони розвитку суспільних процесів. Як правило, люди починають відстоювати соціальні свої національні права найбільше, коли вже ближче йде діло до осені, до зими, коли врожай зібраний, коли вони можуть, пропрацювавши трудове літо, і за себе й постояти, щоб на наступну весну мати трохи інші права і іншу владу. Тепер, як ви бачите, люди не хочуть навіть осені чекати. З карантину ще не вийшли, а той карантин таким погуляйкам з його командою, він тільки допоміг, бо вони бачать, що волиняни, як люди слухняні, люди дисципліновані, вони намагаються дотримуватися карантинних заходів, не заявляють про себе, не йдуть з тими проблемами, чекають, коли вже буде карантинне послаблення, то вони вирішили, що так вони будуть весь час керувати. І от я думаю, що це його вже одна з найбільших помилок, що він просто недооцінив позицію і можливостей самої волинської громади і конкретних волинян. Не, ну, пане Олександре, якраз бачили, та вже про ті протести, які ви згадували, ветерани АТО теж приходили під облдержадміністрацію з вимогами змінити якраз кадрову політику нашого теперішнього голови облдержадміністрації. Бачили, що навіть заходячи вже в саме приміщення облдержадміністрації, там повстановлювали різні турнікети. Ну, такого дійсно не було ні при Клімчуку, ні при французу, ні при інших головах облдержадміністрації. З чим ви це все пов'язуєте? Ну і цікава все-таки позиція депутатів обласної ради, та навіть ще тільки не призначили цього Погуляйку, та то була мова, що обласна рада зможе в будь-який момент висловити йому недовіру. Чи є зараз рухи в цьому плані, чи готові депутати підписуватися під недовірою до керівника облдержадміністрації? Ну, почну з того питання, що ви задавали на початку. Протест атовців. Перед тим була протестна акція Комітету опору капітуляції. Різні середовища вирішили десь йти першим номером, тому що проблеми в нас трішки відмінні, все-таки своє трошки ближче. Але виявилось, що більшість абсолютно проблем і претензій до керівництва цього зеленого облдержадміністрації, в особи Погуляйка і його команди, ну, практично ідентичні. Бездарна кадрова політика, намагання просунути руський мір в стіни Волинської обласної ради, той руський мір і російську мову, яка звучала там, ще коли незалежної України не було, тобто 30 років назад, більше 30 років назад. І взагалі от такі підходи і закритість його, я ж кажу, він своїх заступників викидає, от ідіть з тими волинянами спілкуйтесь, йому що, страшно вийти до людей, глянути їм в очі? Ну а щодо депутатів обласної ради, ну ми свою позицію висловили ще коли Погуляйка не було тут, президент нас не почув. Ну, якийсь глухий от до обранців місцевих громад, і то не лише до Волинської області, і не лише отих ОТГ, які протестують проти примусового приєднання їх. А зараз кажу так, депутати дійсно готові скликати позачергову сесію. І я впевнений, що більша половина уже свої підписи поставили. Я свій підпис поставив, і я був далеко не перший. Кажу, як є. Питання в тому, що, мабуть,
як і тоді, коли ми закликали не присилати нам Погуляйка, тих підписів буде близько 2/3, або й 2/3, що в цивілізованому суспільстві означало б автоматичну відставку такого губернатора. Я думаю, що в червні ми ту сесію будемо мати, тому що ми до цього йдемо. І я навіть скажу більше. Зараз кожен день, коли Погуляйко залишається тут, біля керма Волинської обласної державної адміністрації, грає проти інтересів Волинської громади. Кожен день. Тому треба сесію скликати невідкладно. В липні буде пізно. Я думаю, ми її зберемо в червні і висловимо кожен свої думки і свої претензії, хто які має. Мабуть, захочуть на цій сесії слово взяти і атовці, мабуть, захочуть інші соціальні верстви і, безперечно, медики. Медики взагалі в шоці від того, як з ними повелися, з тими доплатами, з цією брехнею, тому що вони теж, як бійці, пішли на той передовий фронт боротьби з коронавірусом, думаючи, що тили в них прикриті. А оці тили, виявляється, прикривала тільки Волинська обласна рада, яка зібрала всі можливі кошти на той момент, аби їм дати можливість закупити обладнання, апарати ШВЛ, захисні костюми і все інше, що необхідно для того, щоб ефективно стримати зростання коронавірусу. І далі, якщо в нас якийсь мільйон з'являвся, то за однозначної згоди всіх депутатських фракцій і нашої свободівської в тому числі, ми ці мільйон, півтора, ще трошки мільйон там сто, ще півтора виділяли через бюджетну комісію, знову таки, для потреб медиків. В тому числі на зростання, на збільшенні доплат тих, хто безпосередньо з цією категорією хворих або з підозрами на коронавірус займається. Аналогічно вчиняє Луцька міська рада, до її честі. Так. Аналогічно вчиняють ряд об'єднаних територіальних громад Волинської області. А оця виконавча влада від зверху донизу нас тільки обіцянками годує. Це як колись обіцяли на вчителях робити собі так політику, завойовувати авторитет, обіцяли 400 доларів зарплати, то тепер медикам 300% доплат. І де ті 300%? За березень лікарям виплатили ми, тобто Волинська рада, міська рада Луцька, бо ми взяли це зобов'язання прикривати їм тил. Ми сподівалися, що це буде коштом держбюджету, через виконавчі органи влади, бо вони відповідають за карантинні заходи. А виявилось, що вони тільки піаром займаються і тільки статистику рахують, і це найбільше, що в їх дається. І то часом ще щось там, от як в Ковелі кажуть, що намагаються підмахлювати з тою статистикою. Десь туди-сюди людину перекинути, щоб, мабуть, в нас, знаєте, не вистачало того відсотку, щоб нам могли сказати, ви з чистою совістю йдіть послаблювати карантинні заходи. Так ні, і тут не вдається. Я вважаю, що те, що Волинь не пішла в числі всіх інших областей абсолютної більшості своєчасно на перше послаблення карантинних заходів, це виключно на совісті виконавчих органів влади. І Погуляйка з його Донецько-Луганською командою в тому числі. Якщо ви знаєте, що є об'єктивна ситуація, лабораторний центр не може зробити велику кількість ПЛР-тестувань, то, будь ласка, вжийте негайних заходів, щоб збільшити їх, а не вистроюйте цілі черги, а потім кажете, а в нас замало. А чому замало? Ну, не вистачає. І що, людей немає? Та є там черги, але ж апаратури не вистачає, медиків не вистачає. І це не вистачає, триває ще з березня місяця, з кінця березня. І в червень настав, і знов не вистачає. І ніхто нічого не зробив, щоб хоч трохи ту ситуацію змінити, щоб не 150, а хоча б 200-250 вже за тих кілька місяців
ПРЛ тестувань відбувалось в нашому Волинському лабораторному центрі. Ну, дивіться, це вже не є структурний підрозділ, не є комунальне підприємство Волинської обласної ради. Це суто вертикаль Кабмінівська, Міністерство охорони здоров'я і їхні кошти, і вони би мали вживати заходів. І Погуляйко мав би нести за це відповідальність персонально і в першу чергу тримати на контролі. А він навіть на оці озвучення статистичних даних не з'являється в ефірах. Присилає то Наталію Янко, яка очолює лабораторний центр, то свою заступницю Тетяну Щербак, яка теж так інформацію видає, що я, будучи журналістом, мабуть, не один раз вже б сказав, що так не ведуться брифінги. Бо це якесь закопування інформації, копкання інформації, ну, скомкування інформації, а не відповідь жива і відверта на питання. Ми би зрозуміли ваші всі відповіді, чому біда, бо це наша спільна біда. Але ж давайте тою бідою ділитись і разом її долати, а не щось приховувати, щось не договорювати, а воно потім вилазить, а потім буває, що нові спалахи коронавірусу по два, по три за день на Ковальщині і Ківерцівщині, і в інших районах. Вон сьогодні свіжа інформація. В Володимир-Волинському районі знову призупинили пом'якшення карантинних заходів, бо, схоже, очікується черговий сплеск. Ну і якось так. Кожен таке враження, що старається працювати виключно на себе. Тобто медики працюють на пацієнтів, обласна рада намагається допомогти медикам, але чим ми їм допоможемо? Ми їм віддали кошти, всі кошти. Ми не можемо безпосередньо керувати кожним медиком, як їм для цього є виконавчі органи влади. Управління відповідне охорони здоров'я, департамент, яким ми делегували повноваження здійснювати оце оперативне управління конкретно. А виконавчі органи, от кажу, статистикою такою займаються, де більше не говорять, ніж говорять. І все, а реальні заходи, ну, будемо знов збирати бюджетну комісію, знов маємо мільйон, то ще дамо. І, мабуть, депутати знову підуть на це, бо лікарі то наші, не Лугансько-Донецькі, а наші волинські, з якими нам жити, навіть після того, як виженем тих погуляйків звідси. І, пане Олександре, якщо вже ми заговорили про тему медиків, та сьогодні ж теж відбулися акції протесту в Згоранах, та, де працівники санаторію Згорани вийшли на акції протесту проти приєднання їхнього санаторію до санаторію Лісова Пісня і в зв'язку з цим їхнього скорочення. Це все-таки вже комунальна, обласна комунальна власність. Та як ви прокоментуєте ось цю ситуацію? Ви знаєте, коли людей застають ніби як от так зненацька, то природнє бажання їх протестувати. І коронавірус тут, на жаль, не допоміг їм, а нашкодив. Я би сказав, що колективу Згоранського протитуберкульозного дитячого санаторію потрібно було протестувати ще півтора роки тому, коли в нас почався реформування медичної галузі в плані переведення комунальних підприємств на некомерційні рейки. Тоді всі реорганізовувались. Ось тоді треба було ставити питання, як ви нас реорганізуєте, щоб ми і субвенцію цієї не втрачали, медичної, і щоб ми якось мали якесь майбутнє. Ні, вони отримували непогане фінансування. Добре, навіть набагато більше, ніж інші. І тихенько мовчали, бо їх це влаштовувало. Тепер, коли Київ сказав, ми забираємо субвенцію, вони кажуть, а чому ви нас скорочуєте? Ну, вибачте, якби минулого року ми приєднали, ми б нічого не скорочували, тому що б ми ще мали ту субвенцію, ми б подумали, як цей перехідний період так зробити, щоб були мінімальні втрати. Ну, навіть тих 12 мільйонів, ну, це ж копійка, розумієте? А тепер, коли тих 12 мільйонів нема, і ще й коштів нема в обласному бюджету, бо віддали на боротьбу з коронавірусом, то це вимушений захід. Але з іншого боку, ці люди не можуть бути викинуті на вулицю. І, безперечно, ми будемо вести мову
з керівництвом санаторію «Лісова пісня», який, ну, дай то Бог, з 12 червня запрацює, теж сьогодні з'явилася інформація в інформаційному просторі, що їм вже дали добро потрошки з дотриманням відповідних заходів санітарно-гігієнічних, карантинних, теж приймати відвідувачів. Що вони їх будуть намагатись працевлаштувати. Але це вже буде працевлаштування в реорганізоване інше комунальне підприємство, в санаторії «Лісова пісня». А по процедурі тут вони підлягають скороченню і тоді прийняттю на нову роботу по-новому, з новою заявою. Ну, так вимагає Трудовий кодекс, чинне законодавство про працю. І тут я не виню керівників, що воно так вийшло. Що вийшло одномоментно, і це збурило весь колектив. Ну, шкода мені тих людей. Ми будемо думати, як їх допомогти. Але якби ми це робили, кажу ще раз, півтора року тому своєчасно, то наслідки б негативні були б набагато менші. Втратили час, на жаль.